Добрий вечір, шановні колеги. Розпочинаємо післяматчеву прес-конференцію головного тренера «Динамо Київ» Олександра Володимировича Шуковського. В першу чергу вітаю всіх уболівальників команди «Динамо Київ» з перемогою. Дуже важлива перемога, дуже важливі емоції для нашої країни, для наших уболівальників. Ми знали, чудово знали, проти якої гарної команди нам сьогодні доводилося грати. Розуміли чудово, що буде непросто. Розуміли, що і тиск з боку глядачів, і... але так само ми розуміли про те, що нам виступати немає, у нас є свої завдання, і ми розуміли, що гра буде досить непростою, ми до цього були готові, і вважаю, що безумовно важливо було впоратись з перших хвилин, а далі відчути розуміння гри. І на останньому так само говорили хлопцям, що ми маємо грати в першу чергу в футбол. Можливо, будуть якісь провокації, не піддаватися, грати до кінця і бути готовим до будь-якого перебігу подій. Пане Олександр, вітаю вас з перемогою. Спрацювали ваші заміни, і ваші джокери Піхальонок і Волошин забили обидва голи. Що ви їм сказали, випускаючи на заміну? Безумовно, набагато простіше грати, коли в тебе є чисельна перевага. І ми намагалися підсилити тиск з флангу, щоб були у нас швидкості. І ми розуміли креативність гравців, які виходили на заміну. Тим більше, що я відчув, що треба було зробити невеличкі зміни для того, щоб внести певні корективи в дії наших гравців. Що саме я казав, знову це залишиться між нами. Але і перша заміна, і друга заміна спрацювали. І не це важливо. Важливо те, що гравці були готові вийти на футбольне поле, підсилити гру, що вони, в принципі, і зробили, і те, що ми досягли бажаного для нас результату. Максим Розенко. Пане Олександре, це поки що найважливіша перемога в вашій тренерській кар'єрі? Ви знаєте, я ніколи не відрізняю. Я вважаю, що дякую за запитання. Безумовно, це важлива для нас перемога, але вже на цей час це вже історія. І ми маємо рухатись далі. Тільки дивлячись вперед, стоячи обличчям до майбутнього, ми будемо бачити, дивитися в очі і розвиватися і йти далі. Запитання від шотландського журналіста. Тренер Рейнджерс Філіп Клімалт сказав перед вами, що ця червона картка, яку було показано гравцю Рейнджерс, це те, що це найгірше суддівське рішення, яке він бачив за свої 30 років кар'єри футболіста. Що ви думаєте щодо цього правила? Я бачив більш гірші червоні картки, але на сьогоднішній день, дякую за запитання, але на сьогоднішній день є певні правила, які дотримуються усі команди, і якщо в повітрі груба гра і йде удар гравцеві в обличчя, то це жовта картка. Це не була червона картка, це була жовта картка, але вона була друга. І в даному випадку, безумовно, настрій гравців, можливо, вік зіграв не дуже, скажімо так, гарно. Гравці Рейнджерса були мотивовані, ми бачили це. Іноді мені казалось, десь навіть агресивно себе діяли. Це теж я можу зрозуміти, тому що це футбол і бажання перемогти – це в крові. Як само так, якщо подивитися в історію Шотландії, то це в крові. І в історії України це теж в крові. Але виходячи в таких великих турнірах в складі, гравці мають підпорядковувати свої емоції. І тим більше, якщо є вже жовта картка, треба діяти більше бачно.
Dear colleagues, our press conference is over. Thank you so much. Дуже дякую всім. Все закінчено. Гарного, тихого, спокійного вечора. Peaceful and quiet evening to everyone. В Україні зараз повітряна тривога. And in Ukraine we have air raids. Завжди закінчую подібним способом. І бажаю вам тихої, спокійної ночі. Слава Україні. What we say in Ukraine, have a quiet night and glory to Ukraine.